Мати здоров'я і бажання повинні кандидати на навчання в школі арбітрів. Це головна умова вступу, кажуть в обласній федерації футболу. А ще бути старшими за 16 і молодшими за 35 років. У більшості до школи записуються 19-річні юнаки. Згідно правил Федерації футболу України, не можуть бути арбітри, яким не виповнило 16 років. Якщо вони, так би мовити, хочуть цим займатися серйозно, то чим раніше вони почнуть цим займатися цією справою, тим більше перспектив в них є. Але в нас є і такі слухачі, яким вже і 30 років, і 35, вони виявили бажання. Вони теж закінчують цю школу арбітра, але вони приймають участь в суддівських змаганнях тільки обласного рівня. Навчання в школі арбітрів триває рік. Курс складається з теоретичної та практичної частин. Викладають у ній працівники обласної федерації футболу по 1,5 години раз на тиждень. І так на протязі 2-3 місяці. Потім в нас 2-тижнева перерва і далі теж знову ж таки проводимо теоретично. Перший тест буде теоретичний, якщо вони здадуть теоретичний тест, тоді ми їх допускаємо до фізичної підготовки. А фізична підготовка – це вже буде на початку весни. Ті, хто успішно складуть іспити в обласній школі арбітрів, зможуть продовжити однорічне навчання у всеукраїнській. Також безкоштовно. Випускники обох шкіл зможуть судити матчі професійної футбольної ліги, а в перспективі і міжнародні ігри. Якщо вони успішно складають ці іспити, і фізична, і теоретична підготовка, вони мають право приймати участь, брати участь в суддівських змаганнях. Спочатку це аматорські команди, а якщо ти закінчиш школу другий рік навчання, то ти можеш вже потрапити в професіональну футбольну лігу. Набір до обласної школи арбітрів триває до 20 січня наступного року. У 2014-му в ній навчалися 43 краян. Цьогоріч їх було 11. Наступного року федерації готові прийняти до 5 десятків слухачів.